Пане Олександре, я вже зрозуміло з новини, що українська влада, це і офіс президента прокоментував, ну і сам президент теж, що без Донбасу і Криму на перемовини йти не хочуть. Зрозуміло, що ця тема має підійматися. Тому, якщо російські пропозиції не включають ці теми, відповідно, розмови не буде. Але сам цей список, який нібито був переданий, він визначає пріоритети для Росії. Так, те, що вона хоче. І на цьому, як перемовники, ми можемо грати, розуміючи потреби нашого опонента візаві. Як ми можемо скористатися цим запитом Росії, цими їхніми пріоритетами, аби домовитися про взаємовигідні зрушення? Потреба в Росії лише одна – вивести себе з цього конфлікту, вивести себе з-під удару і показати, що жодного конфлікту нема. Тобто тематика продовження газових відносин, газових контрактів, відновлення дипломатичних відносин, певної співпраці, відміна взаємних санкцій – ми це все чуємо з 2014 року. І фінальною фразою всього цього переліку має бути «Росія не є стороною конфлікту». І все, що відбувається в Україні, це внутрішні справи України, і, відповідно, кримська тематика вже закрита. Тому я б не намагався тут шукати іншого посилу від Росії. Бо, фактично, і наш посил щодо переговорів не несе собі конструктивної складової. Якщо я правильно розумію офіс президента, сподіваюся, саме таку позицію він займає, ми не прагнемо цих переговорів для того, щоб вони пройшли. Ми прагнемо цих переговорів для того, щоб показати дійсне обличчя Москви, щоб показати її дійсне налаштування до цього конфлікту. Фактично, який імідж... Тобто показати, що Росія не хоче йти на перемовини. Саме так, що лише Україна є конструктивною стороною в конфлікті, що лише Україна прагне політико-дипломатичного регулювання. Росія, бачите, вона взяла ж на озброєння ту ж саму гру. Вони нам нібито передали пропозиції і кажуть, що з боку України немає конструктивних речей. Путін сам говорив, що я готовий говорити з Зеленським про економічні питання. Тому вони, в принципі, під ту ж саму взяли собі прийом той самий. Так, і тому ми маємо цю тему розвивати надалі. Тобто, якщо ми бачимо, що Росія не хоче говорити про Донбас і Крим, а це повертаючись до вашого першого питання, і хоче перенаправити це на ОРДЛО, а кримську тематику знести, маємо сказати, а тоді питання щодо Криму. Не хочете поговорити про сам Крим політично? Будь ласка. Але там є українці, яких ви притісняєте. Там є кримські татари, яких ви заарештовуєте, катуєте і буквально знищуєте. Там є питання водопостачання. Є питання економічного відновлення Криму. Якщо до Донбасу, економічний відновлення Донбасу, не хочете про нього говорити? Добре. Але це має бути за ваш кошт. Це має розвиватися далі. Хочете відновлення економічних відносин, то, будь ласка, давайте почнемо з того, що ви зобов'язані зробити, аби ми про це говорили. Тобто, якщо ми вже почали гратися у тих, хто яку позицію відстоює, будь ласка, наші позиції поки в цьому краще. Але тоді ми просто маємо розвивати наші аргументи далі. Ну, але позиції України і Росії знову в цьому питанні зустрічі, вони взаємовиключні. Абсолютно. І вони будуть взаємовиключними. У нас наразі конфлікт складається таким чином, якщо навіть подивитися з точки зору Росії, що іншого варіанту розвитку подій просто нема. Питання в тому, що з точки зору Росії конфлікт не полягає в тому, щоб Україна так чи інакше себе вела. Конфлікт полягає в тому, щоб України в принципі не було як суб'єкта. А не можна вести переговори з тим, кого ти хочеш знищити, або кого не має існувати. І фактично і тому росіяни ні в якому разі не підуть на конструктивні переговори. І навіть якщо такі переговори пройдуть, або будуть певні документи, згадаємо хоча б Мінськ перший, Мінськ другий і так далі, вони не будуть виконуватися. Вони будуть використовуватися, вони будуть поплюжитися, але точно не будуть виконуватися. Ну, я, наприклад, бачу, що в цьому списку є зняття торгово-економічних обмежень. Наприклад, відновлення транспортного сполучення, транзит постачання газу. Росії ці теми необхідні? Тобто вона просто про них готова домовлятися? Чи в неї є реальна от просто вже потреба в знятті цих санкцій? Тобто чи є тут важелі, на яких можна грати, тиснути? Тому що для Росії це бажання, яке їй необхідно. Тут скоріше питання в тому, що Росія бачить, що в міжнародній спільноті формується думка про те, що подібна санкційна політика вже неефективна. Скажімо, ця Генеральна асамблея багато в чому пройшла під егідою нової резолюції, яка якраз каже про загальну світову відмову від односторонніх економічних санкцій. І що дивно, Генеральний секретар ООН якраз використав дані від Росії, Ірану, Саудівської Аравії щодо того, чому санкції жахливі, проблемні для економіки, але при цьому цей звіт зовсім не зазначає, а чому ці санкції накладаються. Тобто Росія страждає, чому? Ми про це помовчимо. Тому складається таке враження, що росіяни розкручують цю тему якраз для того, щоб на міжнародному рівні показати, бачите, це ж все рівно неефективно.
Нащо нам ці санкції? Можливо, вони дійсно від них не так страждають, хоча економічні показники говорять нам про інше. Але росіяни хочуть розкрутити цю тему. Зі своєї сторони покажуть, що дивіться, Україна не хоче конструктивно говорити. Ми готові чимось поступитися, якщо будуть відмінені санкції. Але ж вони навіть не хочуть піднімати тему санкцій. Тобто, як ви правильно зазначили буквально декілька хвилин тому, це взаємний такий політичний торг, це взаємна політична гра. І наша роль в цьому просто вдало і вчасно робити свою ставку. Це фактично політичний покер. Насправді, ми зазначили, що зараз є взаємовиключні звернення, взаємовиключні пріоритети, які зазначили обидві сторони. І тому ця зустріч, ці розмови неможливі. Але, знову, в перемовному процесі так існує створення обставин, за яких твій опонент змушений йти на перемовини. Так. Ми чи можемо створити для Росії такі обставини? Ми вже бачимо, де слабкі точки, наприклад, по санкціях, по тому, що Донбас – це великі гроші, з ним хочеться швидше розпрощатися, або взагалі складнощі певні, так? Ми можемо самі, у нас є важливість створити Росії ці умови, з яких вона піде на перемовини, принаймні на компромісі, або на на вигідних нам умовах. Чи ми це не можемо зробити без міжнародної коаліції? Фактично, сама Україна, складно уявити, що в найближчій перспективі, скажімо, 3 років, ми зможемо створити умови, за яких Росія в односторонньому порядку погодиться на проведення подібних переговорів і, в принципі, займатиме, скажімо, конструктивну позицію. Тобто, якщо знову продовжити порівняння з покером, у нас нема такої ставки, якою ми зможемо змусити Росію скинути карти. Проте, якщо ми об'єднаємося з іншими гравцями, ми дійсно зможемо змусити росіян або підігравати нам, або хоча б розкручувати цю історію надалі. Тобто, сама тематика того, що росіяни, в принципі, говорять про прямі переговори, про які 1,5 роки тому вони казали, ну це неможливо. Ми, в принципі, не можемо про це говорити. Тепер ми вже бачимо позицію, що, як мінімум, вони пропонують відповідні теми. Неприйнятні, як ми правильно сказали, недоцільні, але пропонують. Давайте долучимо.